Біля чорної гори лежить чорне озеро. Так міг би починатися жахастик в дитинстві, але це Запоріжжя, і тут такі історії – реальність. Ми знаходимося недалеко від відомої в місті Чорної гори. Позаду мене – відвал, точніше, колишній відвал Запорізького коксохіму. Зараз там знаходиться гаражний кооператив «Металург», а в самому його серці – чорне чи мазутне озеро, як його охрестили в соціальних мережах. Відвал почав формуватися тут ще всередині минулого століття, на гирлі річки, яка в народі називається Гарячка. Колись вона впадала в Дніпро і текла з балки Маркусової. Як видно з ретро-знімків, в 1980 році тут вже з'являються гаражі і наше Чорне озеро. Запитавши документи по цій ділянці, ми дізналися, що в 2011 році її передали в оренду гаражному кооперативу «Металург». А також виявилося, що рішення Запорізької міської ради народних депутатів та державний акт на право постійного користування землею вважати таким, що втратили чинність. Тож ми копнули цю історію ще трошки в минуле і виявили, що так, цей відвал передали заводу «Запоріжсталь» під будівництво боксових гаражів ще в 1975 році. І тоді ж зобов'язали «Запоріжкокс» вирішити питання з Чорним озером, а точніше з котлованом кислової смолки. Таке ж зобов'язання доручила і Запорізька міська рада народних депутатів, але вже у 95-му році голові відкритого акціонерного товариства «Запоріжкокс». Вони мали на це рік. Але, як ми бачимо, питання досі не вирішено. Щоб впевнитися, чи досі котлован наповнений саме кисловою смолкою, ми навіть відібрали пробу та віддали її до Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Експертне дослідження не виявило в речовині нафтопродуктів. Однак встановило, що воно має сильно кисле середовище і присутність сірчаної кислоти. Згідно літературних джерел, виявлена сукупність речовин може бути характерною для відходів коксохімічного виробництва, нафтохімічного виробництва та виробництва детергентів. Так звані кисла смола або кислі гудрони, відходи сульфування ароматичних вуглеводнів або очистки нафтопродуктів, бензину та масел, концентрованого сірчаною кислотою. Мазутне озеро є сумішчю понад 20 сполук та їхніх похідних. Експерти також виявили, що при випаровуванні в повітря речовина виділяє купу різних сполук – толуол, октан, оксилол, ерксилол, етилбензон, фенол та інші. У водній витяжці, тобто те, що може забруднювати воду, сполук ще більше. Експерти з екологічної громадської організації «Довкола» пояснили, що виявлені речовини є токсичними і небезпечними для навколишнього середовища, тварин, водних організмів і людей. Деякі з них мають канцерогенну дію. Якщо б ми з вами розглядали поводження з цією речовиною зараз, то, судячи з її складу та властивостей, це були б високонебезпечні і токсичні відходи, які в жодному разі не дозволяються за жодних українських, європейських норм та вимог США зберігати так, а дозволяється зберігати тільки в ізольованих контейнерах. Якщо таку речовину можна зберігати тільки в контейнерах, то це значить, що вона може поширюватись. І поширюватися різними шляхами. Виділяти токсичні сполуки в повітря, а через пористе середовище може шукати вихід і потрапляти в воду. І невідомо скільки за 50 років, скільки тут знаходиться озеро, цих сполук могло вже просочитися в верхні незахищені водоносні горизонти та басейн річки Дніпро. Державна екологічна інспекція Південного округу позаминулого року виїжджала на місце і виявила котлован з невідомою в'язкою смолянистою речовиною чорного кольору. Проби інспекція не відібрала, бо поруч немає ґрунтів, а матеріали обстеження направили до Національної поліції. Ті, своєю чергою, здійснили перевірку і змінили статус заяви про злочин на просте звернення громадян. Тож ми вирішили подати скарги самостійно до Міністерства захисту довкілля та Державної екологічної інспекції. Зараз інспекція вже підготувала позов до суду, аби визнати бездіяльність та зобов'язати відповідальних ліквідувати небезпечний об'єкт. Однак через брак коштів не може сплатити судовий збір, тож позов поки лежить і чекає свого часу. Ми ж не хочемо чекати, тому на допомогу інспекції подамо заяву в прокуратуру, щоб ситуація нарешті зрушила з місця. Бо впевнені, що цьому букету канцерогенних, мутагенних, токсичних сполук у вигляді відкритого котловану посеред гаражного кооперативу не місце в нашому місті.